side. Oh, young man, you are now the man. Hey, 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 I'm counting on you. Hey, hey. Добрий вечір, ви слухаєте Радіо Єден, з вами програм Мигаль. Читаємо з Мигальом, читаємо з Мигальом і з Мигальом. Мигаль щось там друбіцькує, мундюклує і морконить собі під ніс. В принципі, могли догадати, з вами низька в студії я. Мигаль, у мене на столові приповно яблук, книжечка і ще є даже подайка дяка жити. А все дякуючи кому? Дякуючи нашим хлопчикам та й дівочкам, котрі, Богу жаль, мусили лишити свою хижу і піти бити паскудот усяких на виході. А подакотрих ще й на сіверо-виході. Ну, зато то буде окрема історія. Бо EPN6 програм має доста іншу ціль. У цьому програмою ми просто читаємо книжечки. Ну, як просто читаємо? Не просто читаємо, ми за них ще дещо і розказуємо. Бо який хосен з того, що ти просто дещо читаєш. Ви собі і самі дома гонне сидіти читати, ні? А може, декому буде інтересно, EPN то як то читав я, а вать на що то читав я. А вать що я за то хотів би поїсти. Низько зась читаємо «Малого принца» Екзюпері, но не просто, а по-лемківськи. Айно, була і така едиція, вийшла була, Настя нагадав, коли. Видана була у рокові 2013, не хоч що, видавництвом Лемко Тауер. Так що, усе дуже-дуже серйозно. Дочитались ми були до 12-го дараба. EPN з нього тепер і зачну читати далі. Тільки, аби сте розуміли, сам програм орієнтований на то, аби я міг як вас заінтересувати літературою. Хоч яку, якась здержала у мене дома на полиці. EPN цю книжечку узяв їм від Томаша почитати. Ну, навіть не від Томаша, мені насправді його матір передала, бо його не було тільки дома. Ну, не в тому діло. Діло в тому, мені ця книжечка дуже полюбила, і моя перша така проба її читати була доста тяжка, бо тоді ще не натільки був скушений просто з читанням по-лемківськи. Тепер я з тим уже маленько май знав. І будемо потихеньку читати EPN то далі. Та що, йдемо на то? Айно, дочитались ми до 12-го куса, де він тут вже путює всякими планетами. Та планету Марнослава вже ми вилишили, так що дараб 12-й. На слідуючій планеті жив пияк. Візита в нього тривала барс коротко, але міцно засмутила малого принца. «Що гев робиш?» – звідав пияка, котрого нашов, як сидів мовчачи перед рядом фляшок порожніх і рядом фляшок повних. «П'ю», – мосурні відповів пияк. «А чом п'єш?» – звідав малий принц. «Жеби забити», – відповів пияк. «Жеби забити? Та о чим?» Знеспокоївся малий принц, котрому жаль уже було пияка. «Жеби забити, якся ганьблю», – признався пияк і понурив голову. «Чимся ганьбиш?» – довідувався малий принц, протоже рад би му помочи. «Ганьблюся, же п'ю», – завершив бесіду пияк і замовкав. А малий принц одійшов замішаний і безрадний. Дорослий суд – безперечний барс чудний. Помишлів і, вандруючи путем, пішов. Четверта планета приналежала бізнесменові. Тот чоловік був так зайнятий, że ani не двигнув голову, кет надійшов малий принц.
Добрий день, рюк малий принц. Загасла вам цигарета. 3, а 9 є 5, 5, а 7, 12, 12, а 3, 15. Добрий день. 15, а 7, 19, 2, 22, а 6, 28. Не мам часу закурити. 26, а 5, 31. Ага, všetko разом виходить 501 мільйонів 622 тисячі 731. 500 мільйонів? Чого? Що? Чисту? 500 мільйонів, сам уж не знам чого. Мам тільки роботу, я поважний чоловік. Не бавлюся дурницями. Так, 2, 5, 7... 500 мільйонів чого? Повторив малий принц, котрий нігде не відступив, поки не достав відповіді. Но бізнесмен двигнув голову. За 54 роки пережити на тій планеті лем 3 раз нарушено мій спокій. Перший раз перед 22 роками прилетів Гев Хрущ, бог зна откаль. Гучав так голосно, що їм зробив 4 хиби в додаванню. Другий раз 11 років тому мав їм ревматичний захват. Ніякся не гімнастикую. Не мам часу на прогульки. Я поважний чоловік. Третій раз праві тераз. Адже, реку, 501 мільйонів... Мільйонів чого? Бізнесмен поняв, що не є ніякої надії на спокій. Мільйонів тих маленьких річей, котрі видіти мож час до часу на небі. Та що, мух? Та ні, тих малих, блищачих річей. Пчіл? Та де? Малих златих чачок, у котрих мріють ліниві люди, але я поважний чоловік, не мам часу на мрії. А, та то звізди. Звізди, гей. А що робиш з 500 мільйонами звізд? 501 мільйонів 622 тисячі 731. Я поважний чоловік, акуратний. Ну, так а що з ними робиш? Як що з ними роблю? Ну так, що робиш? Та ніч, мам їх. Ти маєш звізди? Ну так. Уж їм видів короля котрий. Королі ніч не мають, вони радять, а то велика різниця. Ну, а який сенс з того, що маєш звізди? Ну, багатство. Ну, та який сенс з того, що єсь багатий? Ну, можу собі придбати інші звізди, якщо їх дахно найде. Тот чоловік розумує, як мій пияк, подумав малий принц, але звідував взаємно. А як можна мати звізди? А чиї вони? Забуркотів бізнесмен. Ну, не знам, не чиї. Адже, вони суть мої за то, що я перший о тим подумав. А це то старчить? Ну, само собою. Кіт знайдеш діамант, котрий нічий, він є твій. Кіт знайдеш острів, котрий нічий, він є твій. Кіт винайдеш дащо перший і дащо патентувати, воно твоє. А звізди суть мої за то, що нікому передо мною на мисль не прийшло, щоб їх собі придбати. Ну, маєш правду, рік малий принц. А що з ними робиш? Ну, заряджам нема, рахую, перераховую, повів бізнесмен. Нелегка то робота, але я поважний чоловік. Малий принц не був іще задоволений. Якщо мам гадбавну хустку, можу її зав'язати на карку і забрати з собою. Якщо мам квіток, можу його зорвати і взяти з собою. Але ти не можеш зорвати звізди. Ну, ні, але можу їх дати до банку. Що то значить? Ну, то значить, що число своїх звізд записую на паперику. Пак тот паперик запирам на ключ до шуфлядки. Ну, і не чвеце? Ну, то старчить. Забавне, подумав малий принц. Аж і поетичне, та не барс важне. На поважне річі малий принц мав зріння цілковито ріжне від зріння дорослих. Мам квіток, рік іще. Підливам го кожний день. Мам 3 вулькани. Чищу їх кожний тиждень.
Замітам тіж тот вигашений. Чоловік нігде не зна. І квіток, і вулькани мають хосен з того, що суд мій. Та звіздам от тебе хосен ніяка не прийде. Бізнесмен отворив гамбу, але не знав відповісти, адже малий принц пішов далі. Дорослий суд, єднак, цілком незвичайно. Бесідував собі, вандруючи путем. Далі кус 14. П'ята планета була барз інтересуюча. Була найменша зо всітких, тільки лем місце гев було, жебися змістила улична лямпа і лямпар. Малий принц не мігся ніяк дознати, у чому можуть бути улична лямпа і лямпар, десь во вселенній на планеті, де не є ані хиш, ані люди. Але сойрюк. Можливе, що чоловік тут є безмишлений. Але він не так безмишлений, як король, марнослав, бізнесмен і пияк. Доправди, його робота ма який смисл. Кить засвітить лямпу, якбися родила нова звізда або квіток. Кить згасить лямпу, то якби квіток або звізда лягали спати. Гарда то робота. Вона зато хосенна же гарда. Одраз по прибиттю малий принц поклонився з пошаном лямпарьові. «Добрий день. Чом то сте перед хвилем загасили лямпу?» «Ну, такий приказ», – одрюк лямпар. «Добрий день». «Ну, що значить приказ?» «Значить, що мушу гасити лямпу. Добрий вечір». Засвітив лямпу. «Та чом сте її зас засвітили?» «Такий приказ», – відповів лямпар. «Ніяк то не розумію». «Не є гевнич до розуміння. Приказ то приказ. Добрий день». Загасив лямпу, пак протер своє чоло червоним кратятом хусточком. Йой, тяжкося перевертати сторінка. «Мам тяжку роботу. Колись мала вона ще бодай якийсь смисл. Гасив їм рано, світив вечором. Я міг вдень відпочивати, а вночі спати». «Це от того часу приказся змінив?» «Ніт, приказся не змінив. В тим ціла трагедія. Планета ся обертать рік до рока прудше, а приказся не змінять». Адже днес, keď се обертать раз на минуту, не мам ані єдної свобідної хвилі. Гашу і свічу раз на минуту». «В тебе день тривать 1 минуту? Яке то смішне?» «То ніяк не смішне», – уповів лямпар. «Минул уж місяць, отколи бесідуємо». «Місяць? Ну так. 30 минут, 30 дні. Добру ніч». І зась засвітив лямпу. Малий принця презрив лямпарове, полюбив того чоловіка, котрий так вірні виповняв приказ. Спомнив собі заходи сонця на своїй планеті, кед смотрив на них заєнно пересуваючи лем стільчик. Хотів помочи своєму приятелеві. «Знам спосіб, як можеш відпочивати, кед лем будеш хотів». Я все бим хотів», – рюк лямпар. «Чоловік годен бути, бо єднако вірний приказам і лінивий». Малий принц бесідував далі. «Твоя планета є так мала, що 3 кроками обійдеш її цілу. Мусиш ламіти так помало, щоб фурт бути в сонці. Кед рішиш відпочивати, підеш пред себе, а день тривал буде, кіколем сой забагнеш». «То мені не поможе», – повів лямпар. «Я надовшитко люблю спати». «А кони любить спати, поїжте мені, будьте добрі». «Ну, то планно», – рюк малий принц. «То планно», – відповів лямпар. «Добрий день». І загасив лямпу. Тим чоловіком помітували би вшитки і король, і марнослав, і бізнесмен, і пияк, подумав малий принц, вандруючи путем. Але, по-моєму, він єден не здається бути смішним.
Бити може за то, że не заниматься лем собом. Зітхнув з ожалю. Лем тот чоловік годен бути моїм приятелем. Та його планета правдивий барс мала. Не є там місця для двох. Малий принц не смів признати, що найбарже му жаль той благословенної планети про то, що на ній през 24 години може було видіти 1440 заходів сонця. Кус 15. Шеста планета була 10 раз векша. Жив на ній старець, котрий писав величезну книгу. «А де? Ото довідник!» – скричав кет взрил малого принца. Малий принц, дихаючи тяжко, сів до стола. Був уж змучений дорогом. «Откаль приходиш?» – звідав старець. «А що то за груба книга?» – рюк малий принц. «Що ге робите?» «Ну, я географ», – відповів старець. «А що то географ?» «Ну, є то вчений, знаючи, де суть моря, ріки, міста, гори і пустині». «Що не інтересуюче», – повів малий принц. «А до кінця знайшов їм правдиву професію». Такої я б мудру і брехали, ну. Пак розорився вокруг по планеті географа. Нігде ще не видів такої величної планети. «Ваша планета? Вона барс гарда. Це суть на ній океани». То знати не можу», – відповів географ. «Ах», – малий принц був розчарований. «А гори?» Того знати не можу», – повів географ. А міста, ріки, пустині?» Того тіж не можу знати», – відповів географ. «Шак пак ви географ?» «Ну, маєш правду», – рюк географ. «Але я не довідник. І не мам ані одного довідника. Географ не йде рахувати міст, рік, гір, океанів і пустинь. Географ є занадто важним персоном, щоб ся волочити. Не виходить зі своєї канцелярії, лем прийма довідників, вивідує». Господи, як це тут тяжко перевертав сторінки. Що він там вивідує? Вивідує і записує їх спостереження. А кедакодри спостереження його заінтересують, географ каже робити вивід о моральній вартості довідника. А чом? Зато, що довідник, котрий би кламав, міг би викликати катастрофу в підручниках географії. Так як тот довідник, котрий п'є задуже. А чом? Протоже пиякові ся двоїть в очах, адже географ би записав 2 гори там, де є лим 1. «Ну, знам когось, хто би був планним довідником», – рюк малий принц. «Може то бути. Втоді, кеть вийде, що моральна вартість довідника визира добрі, справджаться його відкриття». «Да хтося йде презрити?» «Ні, то занадто заскладнене. Але жадаться від довідника доказів. Кед, напримір, йде о відкриття Великої гори, треба принести великі камені». Географ ся нараз розбудив. «Але ти приходиш здалека, ти довідник. Опиши мені свою планету». Географ отворив книгу і поострив оловок. Рапорт довідника пишеться найперше оловком. Щоб списати тинтом, треба ждати, аж довідник принесе доказ. «Отповідай», – просив географ. «Ах, в мене ніяк не інтересуючо», – повів малий принц. «Планета є барс мала, мам 3 вулкани, 2 діючі, 1 вигашений. Та чоловік нігде не зна». «Чоловік нігде не зна», – повторив географ. «Мам ті ж квіток». «Ми квітків не записуємо». «А чом?» «Та то найкраще з існуючих речей у світі». «Прото, що вони ефемерні». «Що значить ефемерний?» «Географічні книги суть найцінніші зо všetkих», – рюк географ. «Нігдеся не зостаріють, барс рідкося здарять, щоб гора змінила місце. Барс рідкося здарять, щоб океан висох. Ми пишемо о річах незмінних, триваючих вічні». «Ну, але вигашений вулкан годинся пробудити», – перервав бесіду малий принц. «Що значить ефемерний?»
Для нас všetko jedno. Це вулкан діє, це вигашений, повів географ. Нам іде огору, а у нас не змінять. Ну, та що значить ефемерний? Повторив малий принц, котрий нігде не дарував, поки не достав відповіді. Ефемерний значить, що скоро зникать. Моя руша скоро зникне? Ну, очевидно. Очевидно. Моя ружа ефемерна, рік сой малий принц, і має лем 4 кольки до оборони перед світом, а я її оставив вдома самісіцьку саму. Перший раз почув жаль. Та хоч почув. Звідав з одвагом. Що мі порадіте? Де піти? Що teraz видіти? Планету Землю, відповів географ. Ма добру славу. І малий принц одійшов, думаючи о своїм квіточку. Но, кус 16. Семом планетом була Земля. Земля то не хоч яка планета. Живе на ній 2 мільярди дорослих. Серед них 111 королів, само собою числами і африканських королів, 7 тисяч географів, 900 тисяч бізнесменів, 7,5 мільйона піяків і 311 мільйонів марнославних людей. Щоб легше вам було поняти, як велика є Земля, реку вам, що перед відкриттям електрики треба було на всіх 6 континентах утримувати цілу армію 462 511 лямпарів. Було то прекрасне видовисько, як дехто смотрив здалека. Рухи тої армії подобні були балетові. Першу роботу зачинали лямпари Нової Зеландії і Австралії. Світили свої лямпи, пак лягали спати. По них до танця рушили лямпари Хін і Сибіра. Та й вони по часі зникали за кулісами, втовд рядом надходили лямпари Росії, Індії, пак Африки і Європи, за ними Полудньова Америка і по них лямпари з Північної Америки. І ніхто не попутав порядку, за котрим виходили на сцену, було то величне. Лем Лямпар – єдиний лямпи на північному полярі і його друг лямпар на полудньового поляря вели життя легке і безклопотне. Працювали 2 рази до року. Ну, то вже такий 17-й кус. Чекайте, я ніч то не перевнадів. А, ні, правда, дали 17-й кус, так шиковно. Кет чоловік це бити жартовний, час до часу бесідує небилиці. Не був чесний, відповідаючи о лямпарях. Боюся, що викличу фальшиве представлення нашої планети в тих, котрі її не знають. Люди займають на землі барс мало місця. Кіть би то 2 мільярди, котрі заселюють землю, зобрати до громади, поставити один при другим, як на віче, легко би вошли на намісти 20 міль довге і 20 міль широке. Ціле людство можна би стиснути на Мацівському острові Тихого океана. Очевидно, дорослі не дадуть вам віри. Здається їм, що займають гідні місця. Здається їм, що суть великі, як баобаби, адже порадьте їм на сой, найсой порахують. Сподобаться їм то, вони бо залюблені суть в цифрах. Та ми не даруємо часу на таку нудну роботу. Є то збитне, вірте мені. Прибувши на землю, малий принц був барс здивований, що нікого не видить. Боявся уж, що помилив планету. Кіт нараз в піску порушився перстенець, барвений як місяць. «Добраніч», – припадково рюк малий принц. «Добраніч», – відповів гад. «На яку планету я трафив?» «На землю, до Африки». «Ах, адже на землі не є нікого?» «Ми на пустині. На пустині не є нікого. Земля є велика», – рюк гад. Малий принц сів на камені і двигнув очі к небу. Хотів би знати, бесідував, це звізди ся світять за то, щоб кожний деколи міг знайти свою. Призрійся на мою планету. Єсть праві над нами.
Та яка далечінь? Крас планета, відповів гад. Чом із гев прийшов? Мам страплення за своїм квітком. Ах, є, рюк гад. І обоє замовкли. А де сот люди? Зачав зас малий принц. Чуюся, дакус самітний в пустині. І серед людей чоловік є самітний, повів гад. Малий принц призирався му досить довго. Чудне з тебе звіря, радив. Тоньке, як палець, але міцніший єм, ніж палець короля, відповів гад. Малий принц се засміяв. Ну, ти не барс міцний. Не маєш ані ножки, аж і вандрувати не можеш. Годен їм тя понести дальше, ніч бодай яка шифа, вирюк гад і обвинувся навколо кісточки малого принца, як золота браслета. Кого дітхну, того вертам землі, з котрої вийшов. Гварив ще. Але ти невинний, чистий і приходиш зо звізди. Малий принц не відповів. Жаль, мітя, такий слабий на гранитовій землі. Можу ти деколи помочи, кед барс затужиш за своїм планетом. Годинем. О, поняв єм тя барс добрі, рюк малий принц. Лем чом фурт бесідуєш загадками? Я розв'язую загадки, повів гад. І замовкли обоє. Ну, на сьому видав, буду на низько кінчати, дочитались ми до 18-го драба. Що вам ще хочу поїсти? Тепер передо мною в студії було пару людей. У них свій програм із своєю тематикою. А чи можете їх послухати в понеділок на 7 годин, не на 8. Якраз із ми з ними маленько заприказували за себе, бо уповіли ми ож знають, що будуть читати. Та казали ож, оби ліпше порозумітися цю книжку, та видав вартує почитати і другі роботи Екзюпері, бо він направду був воєнним пілотом. Ото він, тут є би споминаться, айно ж один з основних персонажів цієї діточої книжки, то пілот, або коби знав, автор теж був пілотом і написав не лише діточі книжечки, не лише діточі, а й про таку маленьку майстершу челядь. І дуже радили мені, а значить я буду радити вам і почитати дещо друге від Екзюпері, що поможе вам відкрити ліпше про себе і малого принца теж, котрий, який добре тямлю, лише один був у мене у школьній програмі. Ну, такі вони французи, пораз інтересні, пораз не дуже, ото вже тема на гет другу бесіду. А ми ся будемо на низьке видав маленько сохраняти. Я вам нагадую, що слухали сте Радіо 1, програм «Читаємо з Мігальом». І вернемося до вам, надіюся так, у слідуючий понеділок, руно приблизно в той самий час. І все, на 7 годин, на 8 Києва. Та й так, кітісте дома, кітісте туй, не ганьбіться, кільтувати гроші дома. Тим самим поможете і нашій економіці, поможете Україні вижити. Це досить трагічно тепер звучить, бо така правда є. Мушу нагадувати вам, мушу вам казати, ось чим ближе свою хижі купуєте хліб, тим ліпше вам буде жити попри тої хижі. То вже таке. Та що, сокотіться, будьте здорові, майтеся, учуємося з вами другий раз скоро. Щасливо!